На Мальдівах триває протистояння президента та опозиції. На островах на 2 тижні запровадили надзвичайний стан. Через це Міністерство закордонних справ України радить нашим громадянам, що зараз перебувають на островах, не брати участі в акціях протестів та уникати місць скупчення людей. Більше про ситуацію на Мальдівах та як ведеться українським туристам, розкаже Анастасія Лебега. 2 верховних суддів Мальдівів затримали вранці, як повідомили в поліції, для проведення слідчих заходів. Про конкретні обвинувачення не йдеться. Арештували і колишнього президента Мальдівів Момуна Абдулу Гаюма. Він керував країною з 1978 по 2008, а зараз є лідером опозиції. Його звинувачують у хабарництві та спробі скинути уряд. Я не зробив нічого, щоб бути заарештованим. Я закликаю вас залишатися спокійними. Ми не будемо відмовлятися від реформ, яку ми запроваджуємо. Від учора на Мальдівах діє надзвичайний стан. Його запровадили терміном на 15 днів. Призупинено дію конституційних прав і свобод. Зокрема, суддів позбавили недоторканності. Також силовики здобули ширші повноваження для арештів. Водночас влада запевняє, громадянам Мальдівів та іноземним туристам нічого не загрожує. Уряд Мальдівських островів запевняє громадян і міжнародне співтовариство, що гарантуватиме безпеку всіх мальдівців та іноземців. Усі туристичні компанії працюватимуть як завжди. Обстановка на Мальдівах стабільна. Стан надзвичайної ситуації не накладає жодних обмежень на подорожі на Мальдіви. Про те, що ситуація на островах спокійна, розповіла українська туристка Тетяна Лешко. Вона зараз перебуває на Мальдівах. Каже про те, що в країні надзвичайний стан, дізналася з новин. Ми проїжджали через місто. Їхала десь хвилин 20, але нічого не помічали, все стабільно. Як на мене ситуація тут спокійна, ніяких напружених моментів ми не помітили, не бачили. Люди спокійні, привітні, на резортах всі відпочивають. Політична ситуація на Мальдівах загострилася після того, як президент Ямін відмовився виконувати рішення Верховного суду, який постановив звільнити з-під варти лідерів опозиції. А судовий процес над колишнім президентом Мохамедом Нашидом визнали неконституційним. У 2015-му його відправили за грати на 13 років. Тоді вирок засудила світова спільнота. Аби висловити незгоду з невиконанням судового рішення, на вулиці столиці мали вийшли опозиційні політики та їхні прихильники. Дотримуватися судової ухвали уряд Мальдівів закликали в ООН та у Сполучених Штатах. Анастасія Лебега, Ірина Мілошевська. Новини на Першому.